Навіть не з-під прилавка, а з землі. Попри всі намагання місцевої влади, незаконна торгівля у Львові буяє ледь не біля кожного базару. Чи можливо побороти стихійні ринки та як вплинути на вуличних продавців – дивіться далі. На просте, здавалося б, запитання, чому ви не торгуєте на ринку, більшість вуличних продавців реагують приблизно однаково. Або поспіхом забирають свій товар. А не втікайте, ми вас не будемо виганяти. Та що ти? Або просто втікають, залишаючи продукцію на призволяще. Вони хочуть. Проте трапляються і сміливці, які вступають у дискусію. Щоправда, їхні аргументи швидко вичерпуються. Але в Мадриді є місце. Є місце? Ми щойно були, там дуже багато місця є. Щойно були, є місце, так? Звичайно. І ви можете там стати. Продавці ж на ринках показують. На прилавках всередині базару вільних місць вистачає. Тут треба прийти, треба прибиральниці платити, адміністрація платити, треба світло платити, ну і треба людям нам платити їм, щоб вони мали чим розрахуватися з людьми. А на дорозі не треба нічого платити, гроші в кишеню і додому. Легальні торговці впевнені, вся справа не в наявності місць і навіть не в смішній ціні за місце на ринку, а в порядності. З цим погоджується і адміністрація базару. У Львові, якщо не помиляюсь, близько 40 ринків, половина з яких стоїть напівпорожні. І це підтверджувалось неодноразово на нарадах, і керівники інших ринків готові надавати місця, в них є для цього можливості, і вони їх не дають. Проте люди, які приїжджають з городиною чи молочкою з області, не поспішають ставати за прилавки банально через те, що на вулиці вони можуть відхопити більше клієнтів. В минулому році ми тримали майже два сектори, це біля 60 торгових місць, ми тримали повністю вільних, спеціально для села, ніхто туди не заходить, буквально там 10 чоловік може стати, і то вони стоять тут. Потім кажуть, що ні, ми тікаємо на вулицю, тому що там більше людей, ми йдемо туди. Тому є проблема. Поки на вулиці стоїть хоч одна людина, яка торгує, в ринок люди не підуть. Купуючи товари, особливо м'ясомолочну продукцію, з рук на вулиці, ви не можете бути впевнені в її безпечності, наголошує директор ринку. А от боротися зі стихійною торгівлею у Львові вповноважені поліціянти і муніципали. Ми тими силами, які в нас є, ми стараємося відпрацьовувати ті найбільші проблемні точки. Це Добробут ринок біля аптеки Знахар, це провокзальний ринок, це вулиця Чернівецька, це площа Соборна, ну і так далі, тому подібне, Виниківський ринок. Незаконна торгівля на вулиці карається конфіскацією товару та штрафом до 1700 гривень. Муніципали переконані, подібна сума може налякати хіба людей із сіл, які продають продукти власного виробництва. Однак не оптових продавців, які також рясно обсіли тротуари міста. Відділ проведення рейдів буде збільшено, тому що ми розуміємо, що тих 10 чоловік, які зараз працюють в відділі на місто Львів, який можна назвати мільйонником, ну, це є просто мізерно. Та вуличну торгівлю не вдасться побороти до тих пір, поки серед львів'ян буде попит на продукти з тротуару. Богдана Струк, Василь Сорока, Володимир Студений. Правда тут.